Президент Володимир Зеленський розказав про результати програми інфраструктурної розбудови «Велике будівництво» на Закарпатті. За два роки в області звели з нуля та реконструювали десятки об'єктів соціальної інфраструктури та сотні кілометрів доріг. З кінця жовтня 2019 року на Закарпатті реконструювали та побудували 46 лікувальних закладів. Згідно зі стандартами, кожний модернізований заклад отримав новітнє медичне обладнання. Також у рамках програми президента на Закарпатті звели та відремонтували 13 шкіл та дитячих садочків. Щодо відновлення дорожньої інфраструктури, за два роки в області оновили 562 кілометри доріг. Нагадаємо, раніше Володимир Зеленський головною метою програми «Велике будівництво» назвав створення якісної інфраструктури, яка найяскравіше демонструє ставлення держави до своїх громадян.